розглядалися поліційні скарги ТОВ «Океан Судоремонт», первинної профспілкової організації, компанії «Бельмонт Індастріс Інк» та компанії «Пойзантер Холдінгс ЛТД». Південно-Західний апеляційний господарський суд прийняв рішення, яким відмовив задоволення всіх чотирьох апеляційних скарг і залишив в силі ухвалу господарського суду Миколаївської області від 14.02.2020 року, чим підтвердив правомірність і законність проведеного 3 грудня 2018 року аукціону з продажу цілісного майнового комплексу ПАТ МСЗ «Океан». Кейс «Океану» був прийнятий до розгляду тимчасовою спеціальною комісією Верховної Ради України з питань захисту прав інвесторів. На засіданні 22 липня своє бачення ситуації, що склалося навколо заводу, висловили сторона власника підприємства і той, кого власник звинувачує у виконанні завдання представників Російської Федерації з повернення «Океану» російському власнику – компанії FLC, що володіла заводом з 2008 року. На момент купівлі завод виконував замовлення, залучені ще попереднім власником – норвезькою компанією «Акер». Російська компанія нових замовлень для «Океану» не знайшла. І з 2010 року на підприємстві почали накопичуватися борги і зарплати. 2013 року господарський суд Миколаївської області визнав завод банкрутом. Нинішній власник придбав завод «Океан» на відкритому аукціоні 3 грудня 2018 року. Аукціон став завершенням процесу ліквідації підприємства. 90 мільйонів гривень зі 122 мільйонів, за які було придбане підприємство, були спрямовані на погашення боргів колишнім працівникам заводу. У листопаді 2019-го були закладені, а у квітні 2020 року відправлені голландському замовнику два нові судна. Це відбувалося вже в умовах арештованого майна заводу. Коли почалася атака з арештом, коли на початку грудня міністр оборони разом з головою «Укроборонпрому» приїхали на завод з великою делегацією, сказали, тільки цей завод здатний будувати військові кораблі для наших військово-морських сил, почалася атака. Інформаційні атаки. От. Що роблять прокурори? Я от на коліна готов перед ними стати. Я являюсь представителем 98,7%. Я є представником власника 98,7% акцій заводу. Василь Миколаєвич придбав завод безоплатно, розбазарив майно і розпилив 7 цехів стратегічно важливого підприємства. Угробив «Плавдок», про який сказав, що це надзвичайна якась ситуація, разом з іншими ситуаціями, що на заводі. А на сьогоднішній день завод використовується як порт перевалки зернових вантажів. Це все є в матеріалах справи. І не треба розповідати про російський слід, про ще якісь речі. Василь Миколаєвич, реально поверніть завод власникам. Всі доводи, які говорить пан Ігнатов, що він є акціонером ПАТ МСЗ «Океан» найбільшим, представляє 10 тисяч людей, мені ще якихось акціонерів, вона відповідає дійсності. Я не заперечую, що він є представником акціонера, якщо в нього є станом на зараз реальні і непідробні документи, по яких вже теж порушена 1001 кримінальна справа. Він є акціонером. Згідно закону про акціонерні товариства, акціонер має право на отримання дивідендів. Він не є власником майна. Це зазначено скрізь. 30 липня оприлюднено рішення Печерського районного суду міста Києва, яке скасувало арешт майна підприємства, що був накладений рішенням цього ж столичного суду 13 січня цього року. У рішенні, опублікованому 30 липня, зокрема, вказано, прокурором не наведено достатніх та обґрунтованих доводів, що існують обставини, які підтверджували, що незастосування арешту призведе до приховування, пошкодження, псування, зникнення, втрати, знищення, використання, перетворення, пересування, передачі майна. 31 липня інвестор підприємства Василь Капацина повідомив кореспондентам Суспільного, що одразу після рішення про скасування арешту був поданий новий позов про арешт майна заводу. І, як повідомила нашим кореспондентам ліквідаторка ПАТ МСЗ «Океан» Ірина Сербін, 3 серпня на черговому засіданні парламентська ТСК з питань захисту прав інвесторів вирішила створити окрему підгрупу для вивчення ситуації на Миколаївському суднобудівному заводі «Океан». Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.